З настанням холодів нашому організмові хочеться більше їсти. Як не погладшити за свята і навіть до них і влізти у святкову сукню, знає Олеся Тимохіна, психологиня і фахівець з правильного, гарного харчування. Так? Угу. Я так думаю, що ми сьогодні поговоримо не лише про це, а ще й про те, як же правильно і їсти нам. Да. Так, ми з вами, от Олеся, завжди думаємо про майбутнє, так? І знаємо, що якщо ти хочеш, щоб це було завтра, то тобі треба за рік іще про це подумати. Як же зі святковою сукнею бути? І що ж нам робити? Адже свято не за горами. От воно. Чи встигнемо? За дві неділі. Ну, так же, знаєте, як хочеться. Отак, два тижні залишилося, все, я нічого їсти не буду, я хочу бути стрункою. Я думаю, ну, саме вообще надежний спосіб – це все-таки поняти, якого розміру ти, і купити нове плаття свого розміру. Це буде найкращий спосіб. Так. Влізти в плаття. Все. Значить, подобрати свій розмір. Усі дієти, усе, що ми там собі думали, планували, усе це відкидаємо, просто купуємо нормальну сукню за розміром. Нормальну, і щоб не думаємо нравилось. Ні про що. Так? Да. Нормальну, ага. Красивую, щоб нравилось і щоб було в ній комфортно. Це найважливіший залог, не знаю, зустрічі Нового року. Ну все, всі надії отак от розмили зразу. Ну, зовсім ні. Ні, о питанні теж стоїть думати. І за праздники, правда, важливо не поправитися. Тому що... От наскільки кілограмів можна за свята поправитись? Ну, я не буду говорити о рекордах моїх клієнтів, но ночні переїдання олів'є, вони, звісно, можуть відкладати відпечаток на фігурі. І тут теж є свої секрети. Так, Олеся, ну дивіться, якщо так вже прийнято і традиційно склалося, що ми готуємо багато страв, і олів'є обов'язково повинно бути, ну як же без нього? Ну ніяк. Вже ж хочеться його приготувати. Його треба обов'язково. Його ж треба з'їсти потім. Обов'язково, так. Тільки смотря скільки. Ну і скільки приготували, ми ж багато готуємо, а як же? Треба, щоб стіл ломився, це ж Новий рік. Ну тоді можна пригласити багато гостей. Ага, тоді багато людей. Тільки так. Ну, саме головне, але ж домашнє свято, кажуть. Саме головне залог не переїсти, та їсти медленно і думати то, що ти їш. Можна їсти все, що угодно, смотря якого розміру порція. Ну, можна все їсти. Запрещених продуктів на Новий рік не повинно бути, іначе це не праздник. Так. Важно думати в момент, коли все-таки стоїть остановитися. Ну, знаєте, якщо наш народ, ну, от, нас так прийнято, якщо вже скільки років ми все це готуємо, ми думаємо заздалегідь, нам дуже важко перелаштуватися на інший стиль нашого життя, і все одно і холодець, і, там, і олів'є, і качка запечена, і все-все повинно бути, воно таке різноманітне все, стіл ломиться, дуже багато салатів, перших страв там майже немає, але другі такі основні страви, їх надзвичайно багато. І риба така, і така, і все є, так? І солодощі, і все. І найбільше свято для багатьох людей – це коли нічого не треба готувати ще три дні, і все це доїдати. Ну, і, звичайно, і допивати, і доїдати, і так далі, і так далі. Ну, здесь теж важливо зрозуміти, що ти хочеш від праздника. Ти хочеш зустрітися зі своїми рідними, там, я не знаю, як-то класно провести час, або об'їстися там тазиком олів'є. Здесь теж, ну, некий вибір. Ну, переважно як стається? Переважно люди готуються, все це є. Тепер же, щоб не пропадало, його ж треба якось з'їсти. Очень спорный вопрос. Если я ем большое количество еды, пропадает ли она? Или на пользу идет? Так, тобто вона і в організмі може пропасти? Вона в організмі, звісно, буде пропадати, ну, з більшим вредом, ніж, допустим, вона десь лежить там в мусорці, допустим. Тому що, ну, стоїть пожаліти свій желудок і не піхати туди велике кількість олів'є. Ну, насправді, це були жарти, звичайно ж, ми з вами розуміємо, що трошки треба вже відходити від таких традицій. Традиції дійсно непогані, але ж традиції пішли ще тоді, коли було багато людей в родині, коли родина готувалася і коли збиралися не тільки близькі родичі, а могли і дальні приїхати, і коли насправді з'їдалося, так? Ну,
можливо, доїдалося на другий день ще там, так? Ну, якщо брати олів'є, да, пішло з голодних достатньо времен, де це було дійсно праздничне блюдо, яке могли дозволити люди там, ну, іменно на Новий год. Зараз у нас ситуація змінилась, і, в принципі, голодних днів немає, і олів'є ми можемо їсти при великому бажанні. Ну, хоч кожен день. Тим більше, ну, воно не можна сказати, що це дуже здорова їжа, бо там такий, ну, склад продуктів, ще й майонезом заправлені, що не можна сказати, що от прям дієтологи рекомендують. Ні. Взагалі не рекомендують. Так. Але ж це олів'є. Ну, це, як би, стандартне таке у нас блюдо праздничне. Треба віддати традиціям вже якусь належну увагу, так, і хоча б маленьку. Ну, і це може бути от така от небольшая місочка, щоб от по чуть-чуть віддати дань традиціям. Да, но не обязательно делать тазик, как наши бабушки делали. К тому же, сейчас очень много полезных действительно салатов, которые можно приготовить, и они праздничные, из авокадо, из креветок, там, ну, не знаю, с куриного филе, которые действительно не отразятся на фигуре и будут вкусные и полезные. Ну, дивіться, багато буде страв. Все ж їх буде достатньо на Новий рік, мабуть, так. Але ж люди вже зараз потрошки починають переходити і змінювати свої такі традиційні можливості, які були колись. Так? Да. Вони починають переходити на одну страву, на дві, на три. Так? Угу. Але більше намагаються провести час з близькими людьми. Угу. І купити те, що насправді ти з'їсиш за цей вечір, да. Чи, можливо, там за 2-3 години, за 4 години, які усі ви разом будете проводити. Можливо, це краще вже віддати перевагу якості. Тобто, конечно. Якісне вино, можливо, може бути. Так? Лучше морепродукти купити, ніж, допустим, кусок, там, я не знаю, якоїсь свинини, ну, жирної такої. Лучше, ну, небольшу якусь порцію, ну, таку зискану, дуже вкусну. Ну так, можливо, це те, що хотілося б вам з'їсти, не знаю, там, так, і зробити з цього свято. А головне, це ж не те, що ви їсте, а головне, як ви будете святкувати. Так хто от з вами за столом буде сидіти? Хто об'їдатися буде, а хто весело відмічати. Тому що, ну, зараз от пішла тенденція все-таки, це і настольні ігри, і походи в різні інтересні місця, і поїздки, і як-то, мені кажеться, все-таки зараз вже менше сконцентрі именно на вот, новогоднем ночном поедании большого количества пищи. Но если это неизбежно, стоит все-таки задумываться, прежде чем мы едим. Ну и еще, вы же помните, как колись было, так? Це їсти зараз не можна, ми все це на Новий рік готуємо, так? Да. Усі готуються, всі сидять там, щось роблять, так? А потім вже на Новий рік прийшов час поїдань. Це відбувалося вночі, коли організм аж ніяк не звик до того. Коли уже спит, по сути, так, желудок бедный. Це перше. Друге, це ж ніч. І насправді потрібно було б вставати на наступний день, але все отак от змішано. І все одно це свято, так? Недарма перше число вихідний, і ми можемо трошечки прийти в себе за той день, за один. Ну, от саме важливе, це не ограничувати себе перед праздниками, особливо от этот день 31 числа, нормально розпорядок дня, щоб був нормально питатися, тому що якщо дійсно голодати кілька днів перед Новим Годом, а потім наброситься на цю їду, то, звісно, ми наберемо 100% лишні кілограми, тому що це стрес і заїдання буде. Угу. Ось так вже ви помітили, що так може бути? Звісно. Голодним не треба садитися за стіл. Не треба. Лучше пригубити немножко, ведь на самом деле, коли береш і їш медленно, перший кусочок – дуже яркий вкус – второй, он уже точно такой, и его есть на самом деле не так интересно. Угу. Ну, а если голодный, то интересно. Ну так, звичайно. Є ж справді такі випадки, коли жінки настільки себе обмежували, аби бути гарною, стрункою на свято, що могли не їсти досить таки довго. Ну, як не їсти? Не зовсім не їсти, але потрошки-потрошки. І вже тоді, коли приходить той самий день, коли вона вже може собі все це дозволити, і їй вже однаково, яка вона є, вона вже ж показалася всім. Ну, так? Тоді включаються ці історії. Так. Тоді треба вже наїстися, з'їсти все так, щоб вже всі гудзики повідлітали. Ну, обычно, да, якими продуктами ми переїдаємо?
теми, которыми мы запрещали себе питаться. Запрещенными продуктами идет срыв переедания. Если есть по чуть-чуть и немножко, и все себе позволяют, то не будет запрещенных продуктов, и переедания не будет тогда. Угу. А, ось я хотела вас запитати, пані Олесю, ну, наскільки зараз все ж є ще таких випадків, наскільки їх багато? Угу. Жінок чи чоловіків, можливо, теж, які дуже довго себе стримують? А потім врешті-решт починають накидатись на їжу, бо увесь час не може це продовжуватись. К сожалению, большому сожалению, вот это диетическое мышление, диетическое питание еще существует. Ну, это правда, есть, ну, все меньше уже, к сожалению, к счастью, потому что люди уже начинают понимать последствия диетического питания, когда ограничения, а потом срыв. Происходит. Угу. Потом чувство вины накатывает, а потом опять диета, потом опять срыв. Угу. И это бесконечные качели. До речі, справді, є навіть такі випадки, коли люди їдять, а потім все це назад йде, так? Тому да. що да. теж треба ж якось тримати себе у формі. Да. Це теж порушення. Це нарушення. І да. треба слідкувати за собою, розуміти, що ми можемо собі дозволити те, що ми, у нас є те, що ми можемо, так? І ту кількість їжі, яка десь приблизно може бути ось такою, так? В долонях поміститись. Кажуть дієтологи, що це саме той розмір нашого шлунку, угу. який може бути, так? І більше вже не треба. Ну і ми повинні відчувати насправді себе і свій організм. Так, да. ну якщо ми навіть з'їли на праздник і дві ладошки їди, ні в коєму випадку себе винити не треба. Тому що коли запускаєш вину, на наступний день з'їдаєш ще більше. Угу. Себе, коли людина звинувачує, вона потім непомітно з'їдає. Непомітно? Да, тому що вона угу. починає чувствувати стид, вину і хоче ще заїдати ще більше. І тоді от говорять, от цей пищевий запой. Це те ж саме, що алкоголізм. Угу. Неділю йде отрив повний, набирається невероятне кількість кілограм, але точно як при запої, коли невозможно остановитися. А чому так стається? Людина чимось незадоволена? От треба ж розібратися в сенсі самої проблеми. Що з нею не так? Треба подумати, можливо, в якийсь час щось сталося, можливо, колись людина пережила, не знаю, там якийсь стрес, чи, можливо, якась неприємна була ситуація, щось таке. Для людини грандіозне. Ну, на самом деле, очень много причин. Это и самооценка, и чувство защищенности, и проживание своей женской сексуальности. Все это может влечь за собой вот такое поведение, когда хочется заесть, причем большим количеством пищи. И вот в таких моментах после ограничения идет срыв. Ну, це ж задоволення, так? Якщо людина это, їсть... Це не об удовольствии, це заглатывание, щоб хоч якусь свою тяжесть почувствовать і, ну, значимость. А як це може так? Ну, тобто, людина з'їдає і угу. відчуває, що вона, наприклад, ну, в неї низька самооцінка, да. так? А так вона, як будто стала більше, тяжелее. А, ось як. Да, угу. ну, це количеством кілограм. Угу. І чим більшою стає людина... Замкнутий круг. Ага. І потім же треба від цього якось позбуватися, якось треба жити. Поэтому, да, і поэтому дієтологи дуже часто працюють з психологами, тому що дієти чаще всього не діють, вес повертається, поки не проработаєш іменно психологічну частину. Угу. Це справді дуже складно, і, мабуть, більшість наших проблем пов'язана саме з такими неприємними ситуаціями в житті. Да. І нерозрішеними ситуаціями. А хто більше страждає, жінки чи чоловіки? Женщини, тому що у них більша емоціональна частина задіяна. Чоловіки женщин... не заїдають переважно? Заїдають, запивають. То ж саме, але жінки страдають більше, тому що у них емоціональний фон більше страдає. Угу. А дивіться, от якщо людина, наприклад, вже пережила якийсь стрес угу. і почала, наприклад, їсти, вона да. бачить, вона розуміє, що я їм. Да. От що треба собі сказати для того, щоб зупинитись? Все, я, наприклад, вже не їм. Чи там я розумію, що я роблю, що зі мною зараз відбувається, і я хочу зупинити оце все.
тогда мне надо остановиться и осмотреться, что происходит. И вот фраза, которая очень важна, что бы я делала, если бы я сейчас не ела. Угу. Тобто треба над собою працювати. Ну, якщо... Надо задуматься, что бы я делала, если бы я не ела. Что бы я делала? Наверняка что-то б делала. Потому так. Что ем же не от голода. А можливо, хтось думає, що і хочеться їсти. От... Это вообще отдельная статья, когда важно отличать голод и аппетит, потому что голод – это физиология, аппетит – это от ума. Так, а як вони можуть між собою відрізнятися? Як вони може, як людина може зрозуміти, що тут я хочу їсти, а тут просто так це все відбувається? Голод – це фізіологічна потребність. І він дає о себе знати. Наприклад, шевеленнями в желудці. Ну, це вже треба себе довести, мабуть, нет, до того стану, поки почне шлунок боліти. Ні, не боліти. Просто він дає о себе знати. Потом еще может, ну, такое ощущение быть, ну, в сосудах, что, ну, пора питаться. Аппетит – это вот такая история, это не обязательно она вообще связана с голодом. Это можно есть очень плотно, но хотеть еще чего-то эдакого. Угу. Или когда я поела, но мне прям хочется чего-то там, пироженка, мороженка, это уже об аппетите, ну, 100%. Или... А, тобто, якщо ми поїли, і нам хочеться чогось солоденького… Это то аппетит 100%. Треба себе зупиняти, чи як, так? Ну, понимать, а что я вообще хочу вместо этого пироженка? Ну, це смачно. Ну, что-то ж я хочу. Чому б? Ну, может, я удовольствие хочу. Можливо, так. Чтоб, может, меня обняли, или, я не знаю, пойти лучше с подружкой прогуляться. Ось як, бачите, треба розуміти, ось, не все так просто в нашому житті, в нашому організмі відбувається. Вообще не просто. Так. Ми дуже складні. Ми складні, насправді. Да. І тільки тоді, коли ми будемо розуміти, що з нами відбувається, угу, як ми харчуємось, тільки тоді ми зможемо нормально, повноцінно існувати, так? Виходить, ну, так? У нас ще таке виховання там. Я тебе люблю, на тебе конфетку. Не мішай, на тебе конфетку. Угу. Получила хорошу оцінку, на тебе конфетку. І потім можна дійсно путати поощрення, любов к себе з апетитом. Тоді треба розмежувати, очень, де цукерки, очень, де солодощі, де основна їжа. Угу. І, мабуть, харчуватися у якісь відведені для цього години. Обязательно. Так. Обязательно. Ось. І тоді ми будемо ситі, ми будемо нормально себе почувати. Кстати, будемо розуміти, що нам потрібно. Если обедать нормально, то к вечеру меньше хочется есть, и сладкого практически не хочется. Если позволить себе нормальный, классный, полноценный обед. Ну що ж, пані Олесю, я вам дуже дякую. Ми сьогодні проговорили і про новорічну сукню, як не допустити таких переїдань на свята, і що робити, аби розуміти, що ж ми їмо, в який час, і що нам потрібно для того, щоб справді існувати, для того, щоб бути здоровою людиною, повноцінною. Тому я так сподіваюся, що усі люди, які сьогодні нас дивилися, вони все це почули і... будуть робити так, щоб бути здоровими, щасливими. Ну, а ми завтра вже зустрінемось з вами знову. Це була програма «Фреш». Дивіться нас ще з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.